У мене прохання зараз додати собі масову інформацію. Хвильова 1908. Прохання, щоб Київ став, Солом'янський район став і допомогти таких людей. Це не політики. Це люди, які живуть в радянській часті. Дуже прохання додати собі масову інформацію, закликати киян, захистити людей. Ви бачите, близько 30 сімей, більше 100 чоловік проживає. Де не поп? Чого він не виходить до людей? Де не поп? А сьогодні у нас відбувається силовий захват групи житті, це робить процес «Київміськбуд-2» разом з НЕФОПом, тому що вони дуже хочуть збудувати на нашій території багато поверхів. Що відбувається? Сьогодні, я вас скажу,